Музей феноменальної сили у Запоріжжі відвідали учні 7-11 класів обласного спортивного ліцею. Це представники боксу, веслування, волейболу та дзюдо. 17-річний Микита Людвиченко брав участь у змаганнях із дзюдо, академічного веслування, а зараз готується дебютувати на обласному чемпіонаті з боксу. Каже, не дуже знайомий зі спортивними особистостями Запоріжжя. Зараз якраз буде нагода та подивлюсь, хто вони, що себе представляють. Разом із оглядом експозиції про здобутки запорізьких спортсменів, відвідувачам розповідали про історію Олімпійських ігор, місцеву спортивну інфраструктуру та різновиди популярних видів спорту, які культивують у Запоріжжі. Ми виховуємо спортсменів, то дійсно з'явилася така ідея відвідати цей музей. Тому що ми повинні знати свою історію, пам'ятати про це. Ось такі походи на різні освітні заходи, в тому числі до таких закладів, допоможе всебічному розвитку нашої спортивної молоді. У музейному просторі створені інтерактивні майданчики. Спортивні ліцеїсти спробували сили у настільному футболі та на біговій доріжці, подолали на руках підвісну драбину та вимірювали потужність удару на боксерському силомірі. Серед них – бронзова призерка минулорічного дівочого чемпіонату України з волейболу Влада Лазоренко. Волейболістка каже, обов'язково рекомендуватиме відвідати цей музей подругам та знайомим. Мені дуже сподобалось, як розповідають про спортсменів. Я вважаю, це дуже важливо знати спортсменів нашого краю. Мені було цікаво послухати, які місця вони здобули, і я буду стремитися здобувати перші місця. Завершили екскурсію у залі Олімпійської слави, де представлені особисті речі запорізьких спортсменів і книги зі спортивною тематикою. Запоріжжя – це спортивне місто, і, на щастя, у нас дуже багато спортивних клубів, спортивних шкіл. І насправді ми дуже хочемо і сподіваємося, що учні цих спортивних закладів будуть частими відвідувачами нашого музею. Крім того, ми плануємо навіть організовувати зустрічі з запорізькими олімпійцями, олімпійців з молодим поколінням, для того, щоб вони передавали свій досвід і розповідали, як вони справляються з переживаннями, з якимись такими от моментами, які можуть заважати під час виступів. За словами Михайла Мордовського, музей феноменальної сили та зал Олімпійської слави можна відвідати безкоштовно щодня. Екскурсії за попереднім записом. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.